Маркевич розкритикував зірку збірної України. Клуб УПЛ отримає дискваліфікацію. УПЛ ухвалила рішення щодо «Динамо Київ». Шановні глядачі, а перед початком підпишіться на канал та поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. Воротар «Динамо Київ» пропустить декілька тижнів поза грою через травму. Воротар «Динамо» Руслан Нещерет може більше не зіграти цього серпня через травму. Про це повідомив працівник 1+1 медіа Ігор Циганик. За його словами, через характер пошкодження український воротар змушений буде пропустити ще 3 тижні. Тому було ухвалене рішення відправити Нещерета на консультацію до Києва. А отже, ворота «Динамо» у найближчих матчах буде продовжувати займати В'ячеслав Суркіс, племінник президента киян. Ювентус обрав більш пріоритетний варіант між Трубіним та Луніним. Ювентус активно шукає нового воротаря та розглядає кілька кандидатур, серед яких українці Андрій Лунін та Анатолій Трубін, повідомляє Ля Газета Делла Спорт. Наразі головною ціллю туринського клубу залишається голкіпер Парми Дзіон Судзукі. Але, за наявною інформацією, 23-річний японець перебуває за крок від переходу до французького ПСЖ. Водночас Лунін може стати для Ювентуса альтернативним варіантом. Українець задоволений перебуванням у Реалі, але хоче отримувати більше ігрового часу. Тому він може позитивно відреагувати на конкретну пропозицію з боку туринців. Трубін, який грає за Бенфіку з 2023 року, також входить до розширеного списку Ювентуса. Однак наразі Лунін вважається більш імовірним варіантом для італійців. Мирон Маркевич розкритикував зірку збірної України з футболу. Олексій Гуцуляк, який нещодавно покинув Полісся, досі не знайшов собі нового клуба, адже у нього високі вимоги по зарплаті, а саме 1,5 мільйони євро на рік. Ось що про це думає Маркевич. Я думав, що він йде, і в нього вже є новий конкретний клуб, куди він відразу перейде. Бачте, не сильно його розхватали. Я не знаю, яка тому причина, але знаю одне. Якщо ти йдеш з команди, то у тебе має бути конкретний варіант. Команда, з якою ти відразу підпишеш контракт. Він хоче грати у футбол чи ні? Треба свої апетити трохи зменшити. Є такий фільм «За двома зайцями». Не знаю, мені важко щось говорити з цього приводу, але знаю одне – якщо ти йдеш, ти повинен розуміти, куди ти йдеш. Я не знаю, що завадило йому залишитися у Поліссі. Він був лідером, його любили вболівальники, сказав Маркевич. І не погодитися з Мирон Богдановичем тут не можна. У нас дійсно зліпили з гравця ледь не месію та надію усього футболу. Але по факту Гуцуляк – це гравець середнього рівня, який пару раз підставив ногу та забив пару м'ячів за збірну. Але у вирішальних матчах як за Полісся в Європі, так і за збірну в плей-офф ми його не бачили, хоча зрозуміти апетити футболіста теж можна. Мабуть, він подивився на те, скільки отримує Коля Шапаренко, і тепер хоче отримувати не менше. У Челсі відзначили позитивні зміни у Михайло Мудрику. За інформацією видання The Athletic, у Челсі звернули увагу на зміни в поведінці Мудрика після його повернення. Якщо раніше футболіста вважали досить замкнутим і схильним триматися осторонь, то цього разу він поводився значно відкритіше. Повідомляється, що Мудрик багато спілкувався зі співробітниками клубу, вітав їх обіймами та намагався взаємодіяти з якомога більшою кількістю людей у команді. Українець також отримав значну підтримку від уболівальників під час відкритого тренування Челсі в Гонконзі. А також непогана фізична форма українця змушують Хабі Алонсо задуматися над тим, щоб залишити Мудрика у клубі на новий сезон. Роман Яремчук визначився з клубом, за який хоче грати в наступному сезоні. Український нападник Роман Яремчук прагне знову виступати за Ліон, де провів другу половину минулого сезону на правах оренди. Французький клуб мав опцію викупу форварда за 5 мільйонів євро, але не став нею користуватися. Після повернення до Олімпіакоса 30-річний Яремчук намагається переконати греків відпустити його до Франції.
Головний тренер Ліона Паулу Фонсека зацікавлений у кандидатурі українця та розглядає його для ротації з Лоїсом Опендою і Ремі Хімбером. Втім, головною проблемою залишаються фінансові вимоги Олімпіакоса. Греки хочуть отримати за Яремчука 5 мільйонів євро, тоді як Ліон не готовий платити цю суму і хотів би взагалі отримати форварда безкоштовно. Федецький розкритикував менеджерів та вболівальників, які незадоволені суддівством в УПЛ. Колишній гравець збірної України Артем Федецький висловився щодо критики на адресу арбітрів, які обслуговують матчі Української прем'єр-ліги. В тому числі гравець відповів на те, що арбітри нібито мали вилучати зятя президента «Динамо» Крістіана Біловара у матчі з Вересом. Ось що заявив Федецький. По-перше, наскільки відомо, є домовленість між клубами, що суддівський корпус не чіпаємо. Хай пройде певна кількість турів, 4-5. Ті персони, які намагаються коментувати суддівство по завершенню другого туру, хай краще займаються своїми справами в клубі, роблять свою роботу в клубі. А всі інші моменти, якщо не влаштовує суддівство, будь ласка, є контрольно-дисциплінарний комітет. Пишіть скарги, будемо розбиратися, правий суддя чи неправий. Звичайно, коли команда не набирає очок, не виграє, треба ж винних шукати, сказав Федецький, відповідаючи на питання про фол останньої надії від Біловара. Кривбас підписав чергового венесуельця, який повинен стати новим Мендосою. Кривбас оголосив про підписання правого вінгера венесуельського клубу Депортіво Ла Гуайра Яксона Ріваса. 24-річний футболіст приєднався до криворізького клубу на умовах однорічної оренди. Також Кривбас має опцію викупу венесуельського гравця. У складі української команди Яксон Рівас виступатиме під 7-м номером. У минулому сезоні він провів 42 матчі та забив 10 голів у всіх турнірах. Це найкращий показник у його професійній кар'єрі. Разом із клубом футболіст став володарем Суперкубка Венесуели. Нагадаємо, що Кривбас вже не вперше підписує венесуельців у клуб, і кожен з гравців постійно вистрілює, та криворіжцям потім вдається продати його за значну суму. Матч між «Динамо» та «Колосом» не буде перенесено. Матч третього туру Української прем'єр-ліги між київським «Динамо» та «Колосом» відбудеться у заплановані терміни. Зустріч команд призначена на 16 серпня та пройде на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Раніше київський клуб розглядав можливість скористатися правом на перенесення поєдинку. Такий варіант міг дозволити команді отримати більше часу для підготовки до вирішального раунду кваліфікації Ліги конференцій. За інформацією «Та-то таке», рішення про перенесення необхідно було ухвалити та повідомити Українську прем'єр-лігу і майбутнього суперника не пізніше, ніж за 7 днів до матчу. «Динамо» ж не зробило цього, а тому гра пройде вчасно. Клуб УПЛ може отримати дискваліфікацію за расизм з боку вболівальників. 10 серпня на центральному міському стадіоні у Житомирі відбувся матч другого туру УПЛ Полісся-Харків, який завершився перемогою житомирського клубу 3-1. Під час проведення зустрічі уболівальники житомирського клубу вивісили банер із написом «Білий сектор, біла родина». При цьому у секторі «Ультрас», де було розміщено банер, переважна більшість фанів були одягнені у футболки білого кольору. Якщо у цьому буде доведено факти расизму з боку фанів, то Полісся ризикує, окрім штрафів, отримати дискваліфікацію стадіону та порожні трибуни на наступні матчі. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.